тут народився Нечі Левицький, український письменник. Ось його хата. Знаходиться в селі Стеблів, Черкаська область. Нечі Левицький не пожив тут, бо в 17-му віці він пішов вже на навчання, був у Славське духовне училище. Яка збережена, тільки що перебудована вже трохи. Всередині. Коли написав бабу поразку свою, ті жінки, які лаються між собою, то одна сільська жінка стебільська підійшла до нього, коли він тут прибув на вакансії, як на відпочинок. І ледве не з позовом судовим, що це в мене так оце позове. Так, Міцкевич також тут був. Міцкевич 3 дні гостював у Зенона Головинського поляка, супер, який був тут поміщик такий. От. Він 3 дні з товаришами приїхали, дуже не сподобалося, і він отам його пан Тадеуш. Мазури якісь, ніяких там мазурів не було, були кай дощі. Я взяв всередині, не чую, хоч це бачу, я все чув, що відбувається в країні. Затворена Нечі-Левицького, шамотна глина, випалювалася воно, це як каміння, ото роблять ті сіпи, вогнетривка така глина. Це все затворене, зроблене. Проня Прокоп, вона Сергій Петрович, ми знаємо, за двома зайцями Старицького, а Нечі-Левицький перший написав цю п'єсу на кожум'яках. Цей старий дерев'яний міст веде на острів. На цьому острові раніше також було скіфське поселення.